Доброго вечора. Вже майже стоїмо на порозі нового 2018 року. Невдовзі, вітаючи близьких, будемо бажати їм насамперед здоров'я. Втім, хвороби нікуди не подінуться, і нам доведеться звертатися до лікарів і ходити в аптеку. Наскільки дорогими будуть ці візити, скільки коштуватимуть ліки, і чи можемо ми бути впевненими в їхній якості, про це говоримо сьогодні в «Актуально». В якості медіаексперта ми запросили журналістку Ольгу Булковську. Дякую, що до нас прийшли. Доброго вечора. Пані Олю, ЗМІ регулярно порушують тему цін на ліки, тому що вона соціально важлива, рейтингова. Що про це писали наші медіа останнього часу? Актуально нині зима, отже, з останнього, наприклад, що ціни на протистудні ліки зросли в середньому на 12%. Про це йдеться в матеріалі РБК України, як подорожчали ліки. І при цьому українці надають перевагу протизастудних засобів, що були куплені за середньою ціновою пропозицією 88-260 гривень. Крім того, говорять про подолання корупції, про електронні реєстри, про високі ціни, про те, що важливо в плані якості медикаментів. От кожен цей пункт ми постараємося сьогодні розглянути окремо з нашими гістьми студії. До нас сьогодні завітав начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Волинській області Валентин Колотуха. Михайло Півнюк, заслужений працівник фармації України, керівник фармацевтичного підприємства. Марія Дамчук, президент благодійного фонду «Стопрак». І Олександр Зінчук, голова постійної комісії облради з питань соцзахисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Добрий вечір. Дякую, що до нас прийшли. І у мене перше запитання до пані Марії, як представника пацієнтів. Чи відчули ви зниження цін на ліки, за що бореться уряд і не один раз це проголошував, так? Чи навпаки ліки дорожчі? Бачите, ми працюємо з таким сегментом пацієнтів, це здебільшого люди хворі на рак, діти хворі на рак. Тому говорити про якісь загальні тенденції нам важко. В нашому сегменті препарати, їх вартість тільки збільшується. Онкологія завжди була дороговартісним лікуванням, і тут якби цього не відбереш. І хотілося б, щоб в людей була можливість лікуватися. Якщо для дітей по всій Україні, не тільки на Волині, діти більш-менш забезпечені в лікуванні і немає такої гострої проблеми, то говорити про дорослих, на жаль, ми так не можемо. Проблема стоїть дуже гостро. За дослідження минулого року, так як в принципі попередньому, близько 50, з офіційними даними, 50% хворих на рак відмовляються від лікування, тому що не просто немає фізичної можливості лікуватися, бо препарати є дуже дорогими. Середній наш чек, як благодійний фонд, який ми закуповуємо, це не є щось там дуже багато, там, це в середньому 100 тисяч гривень. І це не є велика кількість препаратів, що дуже вже така. Це може бути там 5-10 флаконів це якоїсь хімії. Для одного пацієнта, так? Ну як, ми не купуємо тільки для одного. Ми можемо закупити, наприклад, там 10 флаконів, не під декілька пацієнтів. Я маю на увазі, що, наприклад, на 100 тисяч гривень, це не означає, що от ми закупимо там пів машини умовно препаратів, чи пів ящика препаратів. Це може бути, скажімо так, 7 флаконів протигрибкового, або там 20 флаконів хімії, дивлячись якої. Так як ми в своїй роботі надаємо переваги, коли закуповуємо все-таки фірмам, скажімо, всесвітньо відомим, таким, якби, які гарно себе зарекомендували на ринку, тому ми купуємо дорогі препарати. Хоча ми не проти, я особисто не проти генериків, генеричних препаратів. Що таке генеричні препарати? Це, скажімо так, не оригінальні препарати, це коли є діюча речовина, так? Але вже інші складові, вони відрізняються від оригінального препарату, і це його здешевлює. От. Генерики, взагалі, на мою думку, це те, що якби врятує світ, набагато дешевше. Це вже інша трошки так, тема. Про так. Здешевлення поговоримо трішки пізніше. Пане Михайле, наш медіаексперт сказала, що подорожчали ціни на протизастудні препарати. У ваших аптеках вони справді піднялися? І це сезонне, чи це загальна тенденція росту цін? Треба сказати перше, да, ви правильно відмітили, що все-таки є загальна тенденція росту цін. І тут, мабуть, в кількох аспектах треба вести розмову. Вести розмову треба прив'язувати до нашої економіки з однієї сторони. З другої сторони, рахувати, що
виробництво, воно фактично пов'язане з складовими, які імпортуються за валюту, і це має істотний вплив. Ось ріст, зростання вартості робочої сили і багато інших. І з одної сторони, да? А з другої сторони, що треба відзначити, що якщо світі в цілому визнало там, наших сусідів, будемо говорити, в Європейському Союзі, там іде відшкодування вартості ліків, там також зростає вартість. І істотно, от і Марія наводила дуже такий цікавий власне приклад, що це не фургон ліків, да, а це може бути 3-5 навіть ампул, там, допустим, препарати, там, ну, чи, або 2-3 курси лікування звичайної хімітерапії, то треба зазначати, що і в них так само зростає. Тобто фізичні об'єми падають, а вартість все рівно зростає, тому що йде розвиток науки і всі ці фактори. Але у них передбачена, власне, доступність передбачає за рахунок, власне, скажімо, компенсації в першу чергу тою державою, скажімо, от і наші зараз, наприклад, ми зустрічалися з естонцями буквально 3 тижні тому ми зі своїми колегами, і в них 60% йде відшкодування вартості ліків, які користується пацієнт. Якщо брати там Польщу, Німеччину, там відсоток значно вищий, не рахуючи того, що участвують ще різні організації і інші. І от тут треба чітко говорити з одної сторони. А з другої сторони, коли ми говоримо за лікування оригінальними препаратами, то воно є дуже дорогим, ну, скажімо, взагалі ось. Що стосується до того, яким чином йде використання лікарських засобів у нас в країні, то треба відзначити, що понад 75% це йде використання, ну, я б сказав би так, генерикових генериків. Тобто про це, що ми говорили, це препарат, на якого знятий патентний захист, оригінальний, ось, і він виробляється за, будемо говорити, технологією, яка може частково відрізнятися частково від оригінального препарату. Але ефект фармакологічний, далі фармакоекономіка по ньому мають найкращі показники. Ви сказали таку фразу, що лікування дуже дороге, і мені здається, що вона не завжди була аксіомою. Чому? От, скажімо, винайшли пеніцилін, так? Він же ж не був, це була революція в медицині, так? І він не був надзвичайно дорогий. А мені здається, що от зараз, коли от авторське право, ліцензія на цьому щоразу більше наголошується, от і через те стало аксіомою, що лікування дуже дороге. Пане Олександре, чи не так? І зразу мої 5 копійок, щоб відповідали разом. Давайте медіаексперта ще послухаємо. Щоб відповіді були ще той варіант, що дописи найсвіжіші з Фейсбука Олександра Охрименка. Не вірте, коли вам говорять про драконівські ціни, що це ринок. В Україні немає ринку, є купка монополістів, котрі всім заправляють. Не сваріть аптеки, вони тут ні до чого. Вони отримують вже такими препарати. Згідно з публічною інформацією, наразі оптовий ринок лікарств, ліки фактично поділений між трьома компаніями. БАДМ, Оптіма Фарм і Вента ЛТД. На інших дистриб'юторів приходиться лише 11% українського ринку. Так, ви правильно назвали це. Я знімаю своє запитання, пане Валентине. Ви підтверджуєте цю інформацію, так, що щодо того, що окупували ринок три монополісти? Ну, це не можна сказати окупували, але, скажімо, за останні роки воно прийшло до того. Ну, років 5 назад було набагато більше маленьких фірм. На сьогоднішній день крупні дистриб'ютори, які лишилися на ринку, це дійсно самих великих дистриб'юторів, лишилося 3, які і відповідають за імпорт, який ввозиться на митну територію України, які відповідають і за якість його, тому що якість, перш за все, мусить бути цих лікарських препаратів, щоб на ринку України люди користувалися дійсно. Скажімо, я не думаю, що інші підприємства не хочуть заробляти. Все ж там частка ж була на інші, припадає на інші підприємства, правда? Звичайно. От, але, звичайно. Відповідно, чи в нас умови такі створені? От ви розумієте, ви якраз підходите до самого важливого питання. До політичного. Я з вами абсолютно погоджуюсь. Тепер будь ласка. Моя черга наступила. Значить, я хочу сказати, є таке поняття, як референтне ціноутворення. Тобто, беруться ціни на ліки, порівнюються в країнах з приблизно однаковим рівнем соціально-економічного розвитку. Наприклад, Україна, Румунія, Болгарія, Литва, Латвія, Естонія.
зразу видно, де корупція, там більші ціни. Друге питання – реімбурсація, про що пан Півню говорив. Наприклад, в Польщі дуже багато соціально захищених препаратів. Фірми-виробнику при пересіченні митного кордону вертає державу. І тому вони на ці групи товарів держать соціальну ціну. Дуже багато є політичних питань. Ну, перш за все, я вам хочу сказати, що, звичайно, повинен бути розвиток власного фармакологічного виробництва. Оця сакраментальна фраза Ільфа і Петрова, що в Одесі вся контрабанда ділається на Малої Арнаутської, так вся Україна знає, що вся контрабанда ліків на Україні робиться в місті Вишневе під Києвом. Правда? Це було. Випадок був. Всі прекрасно знають, що є дуже багато фальсифікату. Є фальсифікат, від нього нікуди не дінеться. Як з цим всім боротись? Ну, ви розумієте, коли ми говоримо, наприклад, що у нас нема вакцини від укусу гадюки, то я вам скажу, вона в радянській часи коштувала антигюрза, сироватка коштувала 3 гривні. Це якщо проімунізувати одного коня і взяти, хватить на всю Україну. Ну, от, питання, просто я питався. Нема вітчизняного виробництва. Ми ходимо, плачемо. Ви розумієте, що це, що собою являє вакцина проти грипу? Це вбита культура грипу, вводиться, не вбита, а культура грипу жива вирощується в яєчному білку, а далі вбивається, очищається і вводиться. Да, тобто були заводи, була промисловість, була академія наук, це все робилося. Просто це зараз все знищили і нас заставляють купувати імпорт. Що ще можу сказати? То, що наболіло. Ми говорили за генерики дійсно. От з приводу хіміотерапії, я сам онколог по спеціальності, і коли в наукових колах ведеться мова, що будь-який європейський генерик краще, наприклад, того ж індійського препарату, всі це знають і всі стараються купувати європейські товари. Вже на протязі 2 років веде дискусія, щоб цю сертифікацію ліків, яка проходить в Україні, щоб дозволити фірмам, які сертифіковані в Європі, автоматично сертифікуватись на Україні. Про сертифікацію поговоримо окремим пунктом, але я хочу про інше сказати. От ви кажете, що вакцина від грипу насправді може бути дешевою, так само, як від укусу гадюки і інше. Але тут є ще один момент, який, от думаю, Оля не дасть мені збрехати. От в інтернеті був популярний ролик, коли підходить до вікна аптеки людина і голосно починає казати, що дайте мені від кашлю такий препарат, він насправді коштує копійки. А лікарі зазвичай виписують значно дорожче. Я на своєму досвіді можу суб'єктивному сказати, нещодавно прийшов, у мене була невеличка ранка, я попросив, дайте щось, щоб швидше загоїлось. Вони мені сказали 100 з чимось гривень. Я подивився на них, вони зрозуміли з мого погляду, що це занадто дорого, і запропонували за 15 гривень, я скажу, дуже добре помогло. От. Фармацевти, лікарі пропонують нам імпортні дорогі варіанти, які, не знаю, можливо, дуже оригінальні. Це правда чи ні? Ну, так не можна однозначно, мені здається, говорити, що, наприклад, всі умовно імпортні дорогі от вони, і дешеві, що вони однакові по своїй дії, так? Мені, ну, напевно, там колеги краще скажуть за ліки, які загального вжитку, ну, по тій самій онкології, пан Олександр затронув. Чому ми не купуємо індійські? Хоча я не проти генериків. Кажу, генерики врятують світ. Але дійсно, може бути одна діюча речовина, але ми дивимося, як ті самі діти важко переносять індійські препарати, наскільки легше переносять імпортні, які набагато дорожчі. Може, така сама ситуація, не знаю, з протипростудними засобами. Але однозначно говорити, що там не що... Я так би, мабуть, би не вів би в такому площині, що це Європа, це Індія. Сьогодні є виробництво. Сьогодні в нашій державі запроваджені ЄСовські настанови в частині виробництва лікарських засобів, дистриб'юції. І є питання ще, які не завершені питання на кінцевому рівні, це рівні аптечної реалізації. Тобто є 3, якби ключових 3, але там є ще і лабораторна діагностика, всі ці інші речі. Наша держава, от з чого не договорив Олександр Григорович, ми перескочили, але це дуже важливий аргумент, який треба говорити. І треба знати, що в цілому світі, за виключенням Сполучених Штатів Америки, відбувається жорстка регуляція
скажімо так, відпуску лікарських засобів. Не продажі, не там, розумієте, а власне відпуску лікарських засобів. Але в Штатах менша регуляція в частині до на всіх цих етапах складових просування лікарського значення, лікарського засобу від реєстрації в національному переліку. Що вибрали ми як держава Україна з таким рівнем розвитку? Якщо в нас, я назву вам ще одну цифру, споживається сьогодні, за останній рік, от останні дані із аптечного саміту, в два рази менше лікарських засобів на душу населення, чим в нашій сусідній Білорусі. В два рази менше. Я не говорю за Литву, я не говорю за Польщу, я не говорю навіть за Німеччину, розумієте? Тому, про що свідчить тому цей показник? Тому це треба говорити, дивитися на цю проблему і з економічної сторони. Людям грошей не вистачає? Так, да. І щоб ви розуміли, що якщо подивитися, то є такий цікавий дуже мене слайд, який показує, скажімо, що у нас відбувається, ну, скажімо, от ви мене називали інфляція, да, на основні продукти споживання. І тут покажіть, будь ласка, нашим глядачам, поверніть. І тут цікаві речі відбуваються, що так, називаються різні цифри, але є статистика, скажімо, яку проводять там державні органи і недержавні органи, в тому числі, то якраз за поточний рік інфляція на ліки складає 4,5%. В цілому ми говоримо, що цифра сягає 14%. Якщо брати по споживчій корзині на в Європі, кажуть, домогосподарство, у нас там є різні підходи там, чи на одного жителя, то, скажімо, ми беремо домогосподарство, у нас виходить, що, наприклад, продукти харчування, інфляція склала 18%. Я не говорю там ще деякі статті, які тут є наведені. Так само, якщо брати по інших. Якщо вести розмову, чому так складається ситуація, то виникає дуже така тенденція. Треба розуміти, що ми сьогодні держава, яка в стані війни. І за останні два роки в нас змістилися кошти в бюджеті, які передбачалися на медицину, відсоток. Війна впливає на загальну економічну ситуацію, але, так? Але видатки, які йдуть на охорону здоров'я, вони, скажімо, сьогодні нижче видатків домогосподарств. Розумієте? Або, власне, на споживачів. Якщо ми там називали цифру раніше, що десь порядка 10% минулий рік держава могла проплачувати послуги в охороні здоров'я, то в ліках цифра вся ще менша. І за цього виникало дуже багато питань, і за цього оці нашумілі і події так званої реформи первинної ланки, зміни до національного переліку. Бо якщо ми з таким рівнем статків, доходів, ВВП можемо собі розуміти, то ми визначили в цьому році вперше національний перелік, враховуючи за доказовою базою, який передбачив на першому етапі понад 360 нас, на другому етапі, да, це дійсно всіх поставило в шок, і ми його додали ще до базового переліку ВОЗ, ще додали 60, там, ну, практично 60 лікарських міжнародних непатентованих нас, от про що говорив Олександр Олександрович, відповідно від того, як визначено в них в Європі. Коли ми говоримо з вами, там, скажімо, лікарський засіб, він європейського виробника чи індійського, він має мати в першу чергу якісним, і він може бути сьогодні вироблятися транснаціональними корпораціями в будь-якій точці світу. Але він має відповідати, перше, бути якісним, безпечним, бути біоеквівалентним, про який ми почали тільки говорити сьогодні, оце, щоб генерик, так званий, як ви кажете, там, типа Східної Азії чи генерик європейський, один одному відповідали. І ці показники його товару, як лікарський засіб, відповідав вимогам тому, що прописано в протоколі лікування, так, Олександр Григорович? Ось. І лікар міг бачити через певний проміжок часу разом з пацієнтом відповідний терапевтичний ефект. Ми зрозуміли вашу думку, пані Олю. Я хочу нашу розмову приземлити до рівня пацієнта і чужими вустами, але те й питання, що мене цікавить, бо в Луцьку таких прикладів безліч. Отже, Віктор Бондаренко для «Голосу України» пише, чому бальзам «Золота зірка», куплений 12 грудня в аптеці такий-то, що на проспекті Перемоги, до якого додається інструкція, затверджена Міністерством охорони здоров'я України, коштує 31 гривню 75 копійок.
а той же товар, куплений того ж дня в магазині, в аптеці такій-то на вулиці Довженка, вже з реєстрацією Міністерства здравоохранення і соціального розвитку Російської Федерації коштує 17 гривень 90 копійок. Отже, про те, що одні ті самі препарати... Пане Валентин, тут треба в першу чергу сказати, що значить, всі лікарські засоби, які реалізуються на території України, мають мати тільки реєстрацію України і переклад тільки українською мовою. Все, іншого немає. Зрозуміло, але дивіться, тут є один момент. Чому в Росії тоді ця ж золота зірка, яка, я так розумію, це в'єтнамський, так, препарат, чому вона коштує дешевше, ніж в нас, і навіть привезена контрабандою, все одно коштує дешевше, ніж за нашою ліцензією? Тут я можу сказати. Безумовно, тому що... Розумієте, реєстрація – це є корупція. Два роки говориться про те, щоб дозволити вільно продаватися лікам, які зареєстровані в Швейцарії, Німеччині, США, Канаді, щоб автоматично, щоб реєстрація в всіх країнах автоматично давала реєстрацію в Україні. Ліки кожен рік треба перереєстровувати. Ми це бачимо в своїй роботі постійно місяць-два на початку. А це корупція. Я вважаю, що це корупція. І за це говориться двічі. Це один із факторів того, що якби ввели підтвердження європейської реєстрації автоматично, це б ліквідувало корупційну складову і допустило на ринок нормальні сертифіковані препарати. Це так, я просто доповню, що справа в тому, що на сьогоднішній день вже проєкт розробляється такого, що... Ну, уряд вже, здається, оголосив спрощене ліцензування. Так, абсолютно так, правильно. Так, я чого веду, що але, це проєкт, і він готується до того, щоб ці ліки йшли без реєстрації. Я якраз хочу зупинитись на політичній складовій. Якісного лікування за найдешевшу ціну. Розумієте, от принцип європейської медицини – це якісна послуга за найдешевшу ціну. І тут треба глобальніше брати це питання. Ну, розумієте, можна поділити забезпечення стаціонарною і амбулаторною. І коли через два роки буде плата за послугу, що це означає? Що кожна медична послуга буде мати одну ціну, так як в Польщі. Наприклад, лапароскопічна холециститомія коштує 2000 злотих. Але вона коштує в Красніку в районному центрі, вона коштує 2000 злотих в Любліні і 2000 злотих в Варшаві. Хто надав дешевшу послугу, той більше заробив. Тому на перший план стають питання лікарського самоврядування, лікарського управління, розділення фінансових і лікарських функцій, тобто там директор клініки, головний лікар. І боротьба, чим дешевше надали послугу, тим більше практичний лікар заробив гроші. Тут таке питання. І майте на увазі, що в Європі 80% ліжкового фонду – це хірургічні ліжка. І основа європейської медицини – ні, ну ми тут вже говоримо загалом про медицину. Ні, так я вам кажу про що. Якщо зараз ведуть це питання, то лікарні будуть зобов'язані, і якщо вони дійсно будуть керуватися, так як написано в цьому останньому законі, який, до речі, підписаний і імплементований 2002, а потім зупинюся. Про який закон? Той закон, який дозволяє робити, виступати, вводити наглядові ради в лікарнях, робити некомерційні підприємства з лікарень. Якщо ми будемо виходити на оптові поставки, та ж обласна лікарня, маючи оборот ліків, ну я думаю, до 100 мільйонів в рік. Це вже оптовий покупець. Тобто ми можемо йти на опт і брати якісну послугу, якісні ліки, а там лікарі самі розберуться, що їм брати. І тоді ринкові механізми почнуть збивати ціни самі по собі. Чого я вам скажу? Ну, зараз, наприклад, я стикнувся в Києві, наприклад, в них є благодійні рахунки. В них немає благодійних фондів, ми їздили, навмисно це все вивчали. І, наприклад, перинатальний центр, головний лікар Біла, вони закуповують ліки через Прозоро, і пацієнту ці ліки обходяться, наприклад, флакон фізрозчину обходиться в 11 гривень, а в нас в аптеках він 18. Тобто, таким чином, за запуск, скажімо так, запуск цих механізмів нових комерційних, легальних,
сам по собі буде зменшувати ціну ліків і вартість медичного обслуговування. Будемо сподіватися, одним з таких важливих кроків, як принаймні це декларував уряд, який мав би допомогти зменшити навантаження на гаманець пацієнта, була урядова програма «Доступні ліки». Давайте подивимося ролик, в якому презентована ця ініціатива, він був розміщений на урядовому сайті. Уряд розпочинає програму «Доступні ліки». Відтепер ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми ви можете отримати безкоштовно або з незначною доплатою. Для цього вам потрібно отримати рецепт у лікаря та зайти в аптеку з позначкою «Доступні ліки». У кожній такій аптеці обов'язково має бути наявний препарат з програми та перелік цін з відшкодуванням. Перелік аптек, що беруть участь у програмі, можна знайти у медичних закладах та на сайтах органів місцевої влади. «Доступні ліки». Держава піклується про тебе. Так от, пані Олю, чи повірили люди в соцмережах, що держава справді про них піклується, і як вони відреагували на от цю урядову програму? Ну, з огляду на життя в Україні не було ні шквалу критики, ні безлічі захопливих відгуків. Наразі спостерігається така сама тенденція, насторожене ставлення. Але коментарі були, і вони стосувалися як окремих випадків, з якими стикнулися пацієнти, так і пропозиціями розширити перелік ліків. Наприклад, пише жінка, що бувають і пересмикування фактів, що хотіла купити в аптеці ліки по рецептам програми, але їй відповіли, що програму 18 грудня відмінили цього року. Потім є питання, чому недоступні ліки не заслуговує онкологія. Є цікавий коментар місцевий. Лікаря запитала на рахунок цієї програми «Доступні ліки». Її відповідь – повний нуль. Сказала, якщо хочете, то я випишу одні таблетки по нижчій ціні, але вони вам допомагати не будуть. Оце програма, оце доступні ліки. Так, ми зараз обговоримо ці коментарі, але ми маємо, до нас до розмови долучився ще один гість, екс-депутат обласної Новолинської міської ради Богдан Дівнич. Він у нас на зв'язку телефоном з Нововолинська. Пане Богдане, доброго вечора. Хотілося б почути вашу думку щодо цієї урядової програми «Доступні ліки». Алло. Щодо доступних ліків, я вам так скажу. Мені простіше вам говорити, тому що я сам, ну, будемо так казати, учасником цього процесу. Але справа ось в чому. Виписує лікар оці ліки доступні. В аптеці не в кожній, але періодично. Появляється така ситуація. Каже, ви знаєте, цей препарат дуже дорогий, і тут треба доплачувати. А от є менш дорогий препарат, трошки почекайте, підійдіть, і можливо ви отримаєте його безплатно. Друга ситуація. В доступних ліках є препарати, які, ну будемо так відверто говорити, які не дуже зрозумілі з точки зору, бо вони мають такі назви, що їх і запам'ятати інколи важко. Тобто, нема такого, щоб виписували діючу речовину. І виходить, що ціна скаче. Один препарат, який містить цю діючу речовину, коштує, ну, наприклад, гривню, а інший препарат, або інші препарати, які мають якесь інше походження, коштують в кілька разів дорожче. Тобто, треба, щоб було покінчено з тим, щоб виписувати конкретний препарат, яку він має там назву, чи він імпортний, чи не імпортний, а прописувати діючу речовину. А вже пацієнт потім вибере діючу речовину, чи такий препарат, чи інший. І бачите, справа в тому, що найбільш небезпечно тоді, коли, або підозріло, не тільки небезпечно, підозріло, коли лікар виписує препарат, в якому є діюча речовина і в ньому, і в інших, але каже, оце вам це я виписав, але йдіть в таку-то аптеку. Тобто закладається підозра, що цей лікар, ну, на якомусь проценті в цій аптеці для того, щоб вона краще виконувала свій якийсь там план і тому подібне. Отака от ситуація в принципі. Дякую, пане Богдане. Так от,
ми почули коментарі наших глядачів, можливо, людей, які в інтернеті коментують урядову ініціативу «Доступні ліки». Так, а що ми маємо на практиці? І почули пана Богдана Дівнича, який тривалий час в обласній раді якраз займався питаннями охорони здоров'я. Ну, на початку я скажу, що Держлікслужба не є розпорядником коштів, і ми не стосуємося, скажімо, безпосередньо не відповідаємо за програму «Доступні ліки». Але хочу сказати, тут прозвучало, що, значить, лікар направляє в якусь аптеку. Ну, тут, можливо, малося на увазі, що не всі аптеки приймають участь у програмі «Доступні ліки». Це є добровільні договори, які суб'єкти господарювання заключають з управлінням охорони здоров'я на відшкодування певних категорій лікарських засобів. От, ну, я думаю, що більше по цьому питанні, так як учасника програми «Доступних ліків» Михайло Іванович Пінюк, він більше розкаже, як вони працюють в цій програмі. Так, з Богданом Степановичем можна частково погодитися. Частково поводиться як одним із учасників програми, тому що я розумію, він призначає і, скажімо, в нього є певні зауваження. Я з ним погоджуюся, звичайно, в тій частині, що в нас в переважній більшості тих пацієнтів, які вже мали там, допустимо, якщо брати серцево-судинні захворювання, десь там вже третя-четверта стадія гіпертонічної хвороби і її мономолекули були, можливо, менш ефективні і приходилося призначати комбіновані препарати, то от, власне, а ця програма передбачає чітко доказову версію лікування мономолекулами тих захворювань, які є передбачені. Це перша частина питання. Друга частина питання, щоб тут позбутися отих речей, про які говорив Богдан Степанович, там призначення аптеки і таке інше. Я тут не ратую за уряд, але це вперше було прописано в відповідній постанові, що ліки призначаються за міжнародною непатентованою назвою. І прописаний такий алгоритм для тих учасників, для тих аптек, фахівців, які хотіли в цій програмі працювати або мали змогу, тому що правильно, це добровільна участь з однієї сторони, але для того, щоб і в ці програми могла участвувати аптека на рівні, скажімо, з тими вимогами, які передбачалися цією програмою, то тобто мав бути відповідний і фаховий рівень, і наявність відповідного асортименту забезпечення, тому що програма передбачає пропонування споживачу мінімум двох позицій з одної міжнародно непатентованої назви, щоб мав право лікар, пацієнт вибрати. Якщо ми чи знають про це лікарі, от ви кажете? Я хочу вам сказати, що в центрах первинно-медико-санітарної допомоги, з ким ми співпрацюємо, а в нас практично майже є всі райони області. Відверто, в нас участвує підприємство 42 аптеки, і фактично у нас вже підходить до завершення, якщо брати по тих коштах, які розподілялися на ту кількість пацієнтів, бо спочатку визначалася кількість пацієнтів, потім на цю кількість пацієнтів були заплановані кошти, ця сума коштів сягала на першому етапі 14 мільйонів. Розумієте мене? І вони розподілялися рівномірно по всіх територіях Волинської області. І на сьогоднішній день, да, на першому етапі були частково проблеми. Ми вас в студії неодноразово говорили різними, тому що був непідготовлений виробник і дистриб'ютор до тих препаратів, які МОЗ, от по тій програмі, що говорив Олександр Григорович, по за референтною ціною тих шести країн, які нас оточують, і визначив мінімальну планку ціни, яка мала бути, вона є запроваджена, але там частина препаратів, як правило, це були українські препарати, і, здається, трьох або п'яти іноземних виробників безкоштовно, а ті йшли з доплатою приблизно біля порядка 10%. Так, це часом для пацієнтів створювало, бо, ну, скажімо, деякий дискомфорт, бо не всі розраховували. От, хтось був на комбінованому препараті, йому лікар мусив перепризначити по цій програмі ці. Але ці проблеми я от з власного досвіду, у нас
скажімо, ну, на сьогоднішній день не один десяток тисяч рецептів таких обслуговуваних підприємством, розумієте, такі проблеми якби частково знялися. Тобто все-таки ця програма пішла. Вона відрізняється від попередньої, але вона, як на мою думку, все-таки зацепила значний від прошарок населення тих, хто навіть і не звертався до лікаря, а призначав собі самовільне лікування. Дуже часто воно було неадекватним тому, що потребував пацієнт. І вони також підпадали під цю програму? І вони підпадали. Там всі без виключення, всі пацієнти, хто має відповідну нозіологію, це цукровий діабет, це бронхіальна астма, це серцево-судинні хвороби, три нозіології у нас працювали на першому етапі, 21 молекула. Ну, скажімо, я вважаю, що це перший плюс того, що є в Європі, коли держава відшкодовує частково певним групам населення вартість лікарських засобів. Але все ж, наскільки ця програма справедлива? Що я маю на увазі? Ви кажете, певним групам населення. Який відсоток пацієнтів зміг скористатися цією програмою? Чи все-таки меншість, чи більшість людей, які підпадають під цією програмою? Я можу сказати з того, що я ось буквально слухав виступ заступника міністра, він озвучив таку цифру, що в середньому в регіонах такою програмою скористалося порядка 200 тисяч жителів по кожному регіону. Це його слова, які він озвучив на виступі у нас на саміті. Якщо ми маємо 230 тисяч дитячого населення і мільйон жителів, тобто, грубо беремо, з 800 мільйонів жителів Волинської області 200 скористалось, кожен четвертий. Я хочу додати свої міркування. От дивіться, бюджет медицини Литви 3 мільярди євро на 3 мільйони населення. Тобто, розумієте, бюджет медицини в цих країнах, з якими ми порівнюємо, в 10 разів більше, ніж в нас. Те, що ми говорили. Тобто, не крадуть. Якщо у нас 40%, 50% всіх фінансових потоків іде в тіні. Ви говорили за те, що лікарі направляють певні аптеки. Так, дійсно, за 10%. Це корупційна складова. Це корупційна. А я вам говорю відверто, 40%, 50% всіх фінансових потоків, вони в тіні. І тому стимулюються, і тому призначають дорогі ліки. Пані Олюш, про корупційну складову, як часто згадують, і що говорять про це? Про корупційну складову згадують найчастіше, тому що, на жаль, з нею стикаються всі. Один з найбільш кричущих випадків, про які було опублікувала «Українська правда» 12 грудня, регіональні онкодиспансери та державні установи закупили ліки на 400% дорожче, ніж міжнародні організації. І пояснення. Наприклад, деякі учасники в тех завданні прописують необхідну кількість пирічної поставки препаратів негайно, або навіть протягом 6 годин з моменту підписання контракту. Іноді, що дуже не дивно, переможцем тендеру стає аптека, розташована на території лікарні, співзасновником якої є головний лікар, розповідав голова Центру управління протидії корупції Віталій Шабунін. От, пані Марія, це стосується якраз онкології. Чи ви, як громадська організація, можете це проконтролювати? Чи стикалися ви з такими випадками? Ну, це стосується не тільки онкології, хочу сказати. І наразі, і зараз, коли появилися системи Прозоро, і дуже легко вичислити, подивитися, дійсно, порівняти закупівельні ціни, за які купили, і порівняти, наприклад, ринкову середню. Я пам'ятаю, в 2012-2014 році ми моніторили закупки препаратів лікування ВІЛ-СНІДу. Якщо, по-моєму, 12-й рік, закупівлі, за які купила держава, в 13 раз перевищували, ніж ціна закупівлі, яку закуповували глобальний фонд. Ну, це фонд, який закуповує препарати і по ВІЛ-СНІДу. В 13 раз. Наразі ми теж моніторимо і дивимося, кажу, є Прозоро, це дуже легко насправді відслідкувати. Є, і я повністю погоджуюся, що такі випадки є. Ну, от активісти, громадські організації, так, озвучують очевидні корупційні факти. Тут там на 400 разів, так, тут у 13 разів. Відбуваються якісь зміни? Хтось реагує на це? Чи це просто інформація прозвучала? Запровадження Прозоро. Ми учасник торгів, що відбувається, і торгів, і по Прозоро. Треба відзначити, да, дійсно, що ціна, ну, скажімо, у всякому випадку, конкурентна і сьогодні може постачати інші. Але
три дні, здається, тому відбувався конкурс «Прозоро» по поставці препаратів. Значить, виграла компанія з Харкова, одній нашій установи, ми були учасником так само цього процесу, але вона за такою ціною планувала поставляти цей препарат після Василя, після 14 січня. А лікувальному закладу цей препарат потрібен зараз на цій неділі. Вам просто ще говорю приклад той, який, скажімо, от. Тобто це те саме, що Оля озвучила? Ну, так? Ні, я просто вам веду розмову про те, що виробник, сам виробник прийняв участь, і він був готовий поставити такий препарат за істотно знижчою ціною, тому що почали на цьому конкурсі участі український виробник і виробник литовський. Між ними відбувається конкуренція нормальної, але один може поставити на початку слідуючого року, а другий через три місяці. Друге, є ще економіка, вартість логістики, все це треба враховувати. Треба враховувати всі багато факторів. Так не можна все це. Але є просто такі, знаєте, от як кажуть, що такі, ну от неприховані речі, які легко побачити, і тісно розумієш, що, наприклад, там брат виграв там фірму брата головного лікаря, там умовно, чи ще якісь моменти. Ну, зараз я думаю, що це вже ні. Так, ні, ну знаєте, таке воно є. Ми самі, я працюю на роботі, де ми проводимо закупки, і насправді можна сказати, що завжди можна зайти дешевше. Але є такі вопіющі речі, звичайно, які ти дивишся. Це абсолютно і да. Тих, ну видно, що там є моменти. Інше ще хочу сказати, що завжди можна купити дорожче чи дешевше. Навіть та сама система Прозоро, навіть якщо вийде все так, як треба, немає ніякої корупційної складової, от ми як фонд, ми не можемо купити через Прозоро, тому що ми не є державною установою. І дуже часто ми закуповуємо дешевше, ніж можна закупити саме Прозоро без всяких махінацій умовно. Тому договори що там ось 100% корупція чи ні, треба враховувати всі умови дійсно, чи враховується логістика, чи є коли можна проплата. Це суто технологічні речі. Мене цікавить, коли кажу, коли корупція очевидна, так? І це було озвучено. Чи отакі випадки, я маю на увазі, що вони стають публічними, чи впливають вони на загальну ситуацію? Чи це просто от... Це окремі випадки. Їх завжди можна, якщо зробити публічний сьогодні резонанс, завжди можна відмінити тендер і напустити, що тендер відмінили. Можна, звичайно, зараз вплинути? На протязі 5 днів з моменту проведення тендеру, учасники тендеру мають через мають можливість, через антимонопольний комітет, без проблем, якщо вони бачать, там є якийсь, скажімо, зговор, корупційна складова, подати і при такий термін скаргу, і такий тендер відміняється. Ну, цей аргумент завжди колись регіонали до майданівців наводили. Тому вони сказали, вам щось не подобається, йдіть в суд. Так? Це відбувається постійно. Це відбувається постійно, і це доволі часто. На той період, коли вже є чітко визначені розпорядних коштів, і настільки терміни поставки звужуються, що от такі випадки, я припускаю, що можуть елементарно просто статися, якщо залишається до кінця бюджетного року, в нас скільки залишається? Тиждень часу. І проводиться тендер поставки. Оцей випадок, що я вам розповідав. Так, виробник готовий поставити істотно за низькою ціною, але за умови, що він буде паралельно везти на 6 областей, і цей лік приїде тільки через 2 чи 3 тижні, розумієте? Тут є різні речі, з якими треба чітко його розмежовувати. Зрозуміло. Уряд планує розширювати цю програму «Доступні ліки» там для лікування вагітних анемія, так, здається, і для лікування стресів чи щось врахувавши психіатричних. Я зрозумів. Значить, що я хочу додати? Значить, так, частково. Враховуючи ту критику, яка лунала з місць і лунає і на сьогоднішній день, треба зазначити, значить, відбулося зміни перше до цієї програми. Тобто, що додавалося? Додавалося ще якби 3 нозології ключових. Чому вибиралися там, скажімо, на першому етапі? Це найбільша кількість населення України, яке страждає на ці хвороби. Тепер до цього переліку додаються ще одна нозологія, це захворювання шлунково-кишкового тракту 12-палої кишки. Ось. Далі додаються депресивні стани, скажімо,
може Олександр Ігорович може це більш коментувати. І відповідно, це здоров'я матері і дитини, скажімо, перший триместр вагітності, препарати, що стосується браку залізодефіцитних анемій і фолієвої кислоти, що стосується шлункового, додається ще в нас лазартани по серцево-судинних захворюваннях, додається глібенкламід по цукровому діабету другого типу, по бронхіальній астмі всі три молекули залишаються в силі. І що стосується захворювання шлунково-кишкового тракту, додається у нас 5 молекул. 5 молекул стандартних європейських протоколів лікування. Ось вони є відомими. Це додається тут антибіотики, 2 амоксиціліни, кларотримицин, метронідазол, омепразол і ранітідін. Це одна частина питання. Друга частина питання, що збільшується сума асигнувань на слідуючий рік. Тобто задекларована сума, якщо по доступних ліках по цій 20 днів молекулі у нас там передбачалося, у нас по області була перша цифра озвучена порядка 14, потім коментувалося порядка 17 мільйонів, то а в Україні було 700 тисяч, сьогодні, на слідчий рік, ця програма передбачає 1 мільярд. Це друга важлива. Тепер ще один важливий аргумент, коли ми говоримо за отаких хронічних хворих. Таких хронічних хворих у всьому світі мав би бути реєстр. Оце, що ми маємо подібне сьогодні по цукровому діабету першого типу, електронний рецепт. І скажу вам, от для прикладу, експерти наводили результати переходу українських споживачів, і лікарів, виписку рецептів в електронному режимі, який дає можливість аналізувати учасники. Перша цифра попала, що в частині регіонів значний відсоток пацієнтів, які якоби числилися, а їх фактично не відбулося, тому що програми ці працювали з 1 квітня ось до сьогоднішнього часу. Тобто оці речі, аргументи, про які наводилися, є можливість їх, як би скажемо, вже виправляти. Давайте от про рецепти поговоримо, або про точніше про людей, які купують ліки або за рецептами, або без рецепта, а інколи таки виписують їх собі самі. Ми запитали в лучан, в перехожих на вулицях нашого міста, як вони купують ліки в аптеках. Давайте послухаємо, що вони нам відповіли. Наскільки часто ви купуєте ліки без рецепту в аптеках? Я покупаю раз в 2 тижні, і у мене стенокардія. Поэтому там вот такие препараты, которые понижают давление, в общем. Вот. И от простуды осенью иногда. Купую часто, бо я діабетик, то без рецепта можу брати. А якщо на ліки потрібен рецепт, ви звертаєтесь до лікаря? Так, так, до лікаря звертаюся. А взагалі рецепти потрібні, як ви вважаєте? Ну, як на які ліки. Є такі аптеки, що без рецепта не дають. Останнім часом завжди є такі ліки, якщо ти знаєш, що вони тобі, наприклад, цитрамон, я знаю, що якщо я вип'ю, голова пройде. Але є такі хвороби, які не можете сама собі призначувати, що пити. Тоді йдеш до лікаря і обов'язково треба рецепт. В основному ліки купляю це, коли діти там прихворіють. Я не хотів би, щоб це була повна така бюрократія, розумієте? Якщо, наприклад, дитині від кашлю, я думаю, що це не треба. Тому що кожна мама вже свою дитину знає, і приблизно вона знає, що для дитини треба. Але взагалі про серйозні рецепти, я вважаю, що це повинно бути з рецепту. Ой, якщо взяти в общій сложності, рублів 700 за місяць уходить. А якщо от це безплатний рецепт, якщо я від сахара беру, 2 упаковочки мені виписують, доплачую 90 гривень. Ну для пенсії це дуже складно. Постійно. Я не звертаюся до лікаря, там мені якщо треба, то цитрамон там якийсь такий. Я думаю, є багато заборонених препаратів. І з рецептом, і без рецепту, якщо у врача, то який рецепт? Вона запише на бумажці, да і все. Але ви звертаєтесь до лікаря? Так, так, обов'язково, щоб які ліки брати, так, від голови, якщо тільки. А ви взагалі вважаєте, рецепти потрібні? Рахую, що потрібні.
Можна і купити такі ліки, що вони не потрібні. Я звертаюся до терапевта або до кардіолога, він виписує мені рецепти. Я по тому рецепту все время, ну вже знаю, які мені потрібно. І хожу в аптеку. Звичайно, купую, бо в мене вже такий стаж хвороб, що я вже знаю, які мені ліки треба, йду і купую. Такі купляю, які можна без рецепту взяти. Купую ліки без рецепту кожного разу. Я не йду в лікарню, там рецепт виписую, ну довга процедура, довгі ці речі. А так прийшов, взяв і без проблем особливих. Так що мене це влаштовує. Отож, в мене запитання до всіх учасників програми. Чи варто обмежувати українців, обмежувати кількість ліків, що виписуються без рецепта, так? Чи треба змушувати людей? Чи вони і так достатньо свідомі? От, як ми почули, звертаються до лікаря. Лікаря, в першу чергу. Я переб'ю вас на секунду. По-перше, є закон. Є рецептурний відпуск лікарських засобів, є безрецептурний лікарських засобів. Тому, ми говоримо саме про можливість зміни закону, так? Ну, ви розумієте, що є препарати, які людина не може собі призначати. Ну, як можна, скажімо, підійшла сусідка до сусідки, каже, в мене таке захворювання, і мені від серця помогло, але не зовсім не так само захворювання йде, як і в цієї людини. І послухавши, скажімо, свою колегу, вона пішла і сказала, в мене таке захворювання, я собі хочу сама, от вирішила, призначила. Неможливо такого робити, неможливо. Звертатися до лікаря, це в першу чергу і обов'язково. Так, є безрецептурні препарати, от там йшла мова про цитрамон і так далі. Він є доступний. Перелік дуже великий. І так, є безрецептурний відпуск, дуже великий в аптечних закладах, які мають право відпускати і згідно діяти протоколів провізора. Тобто, фармацевт так, називається. Так, безумовно. Чітко, є такі, можна, є такі документ, яка має мати кожна аптека, тобто як відпускати лікарський засіб безрецептурний. Тобто на підставі протоколу провізора або фармацевта, які, наводячи питання, чітко розуміють, що потрібно людині в даний час. Рецептурний препарат неможливо і не потрібно, скажімо, йти і вирішувати собі кожна людина хвора, щоб вона цей препарат купляла без, скажімо, визначення лікарем конкретно. Ні, зрозуміло, але йдеться не про те, щоб послабити можливість, там, скажімо, за якісь серйозні препарати дозволити людям купляти без рецепта, а навпаки. Чи варто обмежити цю можливість, так, скажімо, купувати там, не знаю, ці самі ліки від серця, так, щоб яких є багато безрецептурних, так, самостійно? Ні, немає. От від серця якраз. Хочу вам зараз, щоб ви послухали мене. Розумієте, в Європі і в США є в сім'ї три основних людини, які допомагають. Це духівник, це юрист, це лікар. Дуже розвинута система соціального і добровільного страхування. І дуже чітко прописані умови страхування. І тому, якщо ти хочеш безкоштовно ліки отримати, любі, ти йдеш до лікаря. Але той же аспірин тобі буде коштувати по рецепту, в США, наприклад, там, долар, а якщо без рецепту, буде 200 доларів. Тому це, з одної сторони, спонукає... Там послуга коштує. Да. Спонукає людей страхуватися, тому що чітко система працює. Medicare і Medicard – дві програми. Одна програма – допомога безкоштовно, все, мало імущим. І друга програма – пенсіонери. Пенсіонери все мають безкоштовно. Але працюючий повинен страхуватися. Так працює система. І тому там іде все по рецепту. Якщо ти хочеш без рецепту, ти будеш платити в 10-20 разів дорожче. Так, наш педіатр-експерт просить слово, пані Оль. Ситуація, ми говоримо про рецепти. В мене є приклад реальний з підтвердженою статистикою щодо того, наскільки українці застраховані тим, що вони будуть отримувати доступні ліки за рецептом, але якісні. У нас була свого часу, коли міністром була Богатирьова, програма безкоштовного надання ліків від тиску. Пілотний проєкт. І пілотний проєкт. І я точно знаю, що навіть волинських кардіологів є дані, що ситуація з тиском не покращилася, а погіршилася.
погіршилася, хоча безліч людей отримували ліки. Чому? Тому що препарати, які випускала фірма, були неякісні. І люди їх отримували. Це я би тут просто би не погодився, тому що це голослівне висловлювання в плані тому, що раз не допомогло, значить, було неякісний лікарський засіб. Ну, в двох словах я розкажу, як працює система якості в нас на Україні. Вона йде декілька ступенево. Тобто йде спочатку контроль по імпорту, яка входить на митну територію України, контроль під час виробництва на заводах і контроль, який іде уже при реалізації або використанні лікарських засобів. Це через аптеку або в медичних установах. Для того, щоб було більш зрозуміло, що значить, в ліцензійних умовах при отриманні ліцензії кожен суб'єкт господарювання вже має під час отримання ліцензії мати уповноважену особу, яка відповідає особисто за якість лікарських препаратів, безумовно, персонально, яка відповідає за це під час реалізації цих лікарських засобів через аптеку. Уповноважена особа має мати... Це зрозуміло, що це складний механізм, так? Ні, то я в двох словах просто вам говорю, це дуже просто. Кримінальна відповідальність. На сьогоднішній день введена кримінальна відповідальність за фальсифікати. Розумієте, та людина, яка розуміє, що це таке лік і які можуть бути наслідки від зловживання або невиконання своїх функцій. Ось, але це тільки частина сегмента. А тепер слідуючий сегмент, який має бути, не тільки ліцензування з тих умов, що говорить Валентин Володимирович, а ще й індивідуальне, тому що у Європі іде індивідуальне ліцензування діяльності. Тобто є професія лікаря, чи там професія, сьогодні будемо говорити, для того, щоб він міг такою діяльністю займатися, не тільки диплом, не тільки післядипломна освіта, але й індивідуальна ліцензія. Крім ліцензії сьогодні, юридичної, на сьогоднішній день уже кримінальна відповідальність наступає за фальсифікат, за підроблення лікарських засобів. Зрозуміло, кримінальна відповідальність ліцензування, так? Пані Олю, що говорять про якість лікарських засобів в інтернеті, якщо от в нас така сувора система контролю? Коли ліки не лікують, матеріал у європейської правди. Фармацевтичний ринок переповнений контрафактною продукцією, що навіть дистриб'юторні організації, аптеки можуть несвідомо продавати контрафактні препарати, закупивши їх у нового неперевіреного постачальника. Самостійно розпізнати контрафактну продукцію вкрай складно, а часом взагалі неможливо без спеціальної експертизи, особливо товарів дорогих цінових категорій. По-третє, осіб, що виготовляють таку продукцію, немає відчуття невідворотності покарання. Це розлогий матеріал на європейській правді. Ну, от ви говорили, що суворий контроль. Запитання. Ви говорите за інтернет? Так, інтернетна торгівля лікарськими засобами заборонена. Вона заборонена, все рівно через інтернет дуже багато пропозицій. Ну, Google-терапія – це є один, як ви скажемо, можливість. Ні, це не про інтернет йдеться, це загалом йдеться. Це матеріал український. Чекайте, ну, по-перше, я говорю про те, що я хочу вам сказати, тому що є ліцензована діяльність і є одні учасники ринку, які цих правил, прописаних, які запроваджені держави України, дотримуються, а є частина, які переслідують чітко комерційний інтерес, і в цьому немає, і порушуючи елементарні правила. Вибачте, я вам дуже дякую за розмову, ну, на жаль, ми мусимо вже завершувати. Будемо сподіватися, що якщо і станеться такий випадок, що наші глядачі будуть змушені вживати ліки, то вони будуть якісними. Два слова, що на сьогоднішній день, скажімо, за три роки останніх, будемо там, були мораторії, але виявлення фальсифікованих ліків на території Волині не було. І під час перевірки, навіть, як згадував Олександр, пан, що Васильків були, так, там СБУ, коли їх... І не один Васильків. Так, то цих препаратів під час перевірки не було, не виявлялося на території Волинської області. Дякую. Дозвольте, я закінчу нашу розмову. Ми мусимо закінчити. Глядачів з Різдвом. Я думаю, що всі приєднаються. Отож, дякую вам за розмову, дякую глядачам, що нас дивилися. Усіх з прийдешніми святами. На все добре.